Коровай для українців – священний хліб, символ щастя і достатку. Чим пишніший коровай, тим щасливішим і багатшим буде життя. Тому коровай – чи не найголовніший символ і атрибут українського весілля. Готують його, дотримуючись певних обрядових правил. Для того, щоб розповісти про деталі цього священнодійства, ми і вирушили до княжої Криниці, що на Монастирищині. До зеленої садиби Остапа запросила її господиня, пані Оля. Запрошую любих гостей до себе в садибу. А відтворити старовинний обряд зголосились учасниці місцевого фольклорного колективу «Молодиці з княжої Криниці». Тут ще й досі при випіканні короваю дотримуються звичаїв, що йдуть з глибокої давнини. Весільна мати готує необхідні продукти – муку, яйця, молоко, цукор – і запрошує коровайниць до оселі. Запрошую коровайниць любих до своєї оселі. Доброго дня. Будьте сьогодні здорові, мамочку. Будьте днем здорові. Благословіть батько і мати на коровай розчиняти. Бог благословить, і я благословляю. Спасибі. Благослови Боже. Срібним обручем обклався, золотими шишками обслався, що був красний, як на небі місяць і сонце ясне. Ой, спасибі вам. Хай Бог помагає, щоб такий нам і вдався. Змішуючи традиційні інгредієнти для випікання хліба, не забувають про дріжджі. Тісто треба гарно вимісити і поставити підходити у тепле місце, а невелику його частину залишити на холоді, щоб воно повільніше сходило. Це тісто для оздоблення короваю. Перш ніж поставити діжу з тістом у тепле місце, її хрестять і укутують. Тим часом господиня готує коровайницям подарунки – хустки і фартушки. А коровайниці запрошують помічниць, які будуть допомагати випікати коровай і шишки. Як правило, для цієї місії залучають заміжніх жінок. Коровайниці приходять не з пустими руками, співаючи обрядових пісень. Ор'яжиня на короваї йшла, ор'яжиня на короваї йшла, коробочко яєць несла, як зібрали мене хлопці, та робили яйця коробці, та робили мені. Першим разом, Божим часом, благослови Боже, благослови Боже, і отець і мати своє.
Звісно, тісто треба підготувати до випікання короваю і шишок. І самим підготуватися, щоб колосочки на короваї заколосилися і квіточки зацвіли. Певна річ, треба цей процес закріпити і благословити. Тут головне – не забути про важливі елементи – яйця, щоб молода сім'я була плодовитою, та гроші, щоб не бідували. Нічку кругленьку поклали, то це як наша дівчина Маруся. Да. А оце обруч – це як наш Василько молодий. Да. От він буде свою дружину отак підпирати, ну, то оберігати, отак будемо так казати. Оце так воно по цьому обряду, по традиції, отак воно і робиться. А тепер треба нам покласти двоє яєць, щоб це подружжя було багатодітне. Ось так, та, робити таку ямочку, кладемо ще ж і гроші. І жовтеньких, і біленьких всяких. Срібні, і мідні, щоб не були бідні. Так, о, правильно, Марусю, як ви молодець сказали. Ну що, тьо, тепер цю квітку. Давай ще зараз ось цю білу покладемо плюсточку Машу. Десь не хватає? Машу, так от тут, отак. О, отак. Нічого не треба сюди класти? Так одразу квітку? Ну, да? Ну, не так, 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 я думаю. Так, воно ж... Ну, хорошо, хорошо. Чорнявеє корова й бираю, та русяві заглядають. Хочу переняти, щоб собі таку брати. Радіють досвідчені княже-криницькі господині, що і молоде покоління долучається до священного дійства випікання короваю, а значить традиції будуть збережені. Вбирання весільного короваю – це теж ритуал. Кількість оздоблювальних елементів – квіточок, листочків, пташечок – має бути парною, щоб молоді все життя прожили у парі. Одночасно готуються і шишки, якими будуть запрошувати гостей на весілля та обдаровуватимуть коровайниць. Тим часом нагрівається піч, яка має бути дуже добре розігрітою. У священному дійстві випікання короваю нема нічого зайвого і випадкового. Навіть вода, якою коровайниці миють руки, набуває особливого значення. Нею символічно вмивають усіх присутніх на дійстві, а потім виливають воду, щоб родило жито. Ми жито воду несемо, ми Господа Бога просимо. Ой, дай же, Боже, дощове літо, щоб родило нам жит. Де на колос колосистеє, а на зерно зернистеє. Пшеницю, як маво, Богові наслав. Ми на жито воду несемо, ми на жито воду несемо. Ми Господа Бога просимо, ой, дай же, Боже, дощове літо, щоб родило нам жит. А на колос колосистеє, а на зерно зернистеє, пшеницю, як лаву, Богові наслав. І, звісно, не забувають про ще одну традицію – пригубити і побажати. Коровай, щоб вийшов на славу, щоб, щоб був мир на землі, щоб був хліб на столі, щоб всі здорові, крепкі були. І наостанок побажаю довгого віка всім хліба, сала і молока. Ну то дай Боже, я так скажу, хай коровай нам вдається, хай жита родять, щоб було добре на землі жити, щоб перемога найшвидше настала, мир засяяв на нашій українській землі, щоб ми всі дружно жили і щоб не один раз ще цей коровай ми робили, щоб весілля були, щоб дітки народжувались і світ, як каже, продовжувалося все. Ну, я забулася, як правильно сказати, вибачайте. Щоб рід продовжувався наш український. Дай Боже. Щоб українському роду не було корови. Дай Боже за всі здоров'я, щоб всі були здорові. Мир, здоров'я.
І все, всього доброго, щоб все було добре. Щоб дожити до перемоги, щоб перемога настала скоренько. А піч вже регоче, короваю хоче. Перш ніж посадити його в піч, треба промести дорожку, щоб чисто було. Коровай і шишки змащують заздалегідь збитими яйцями і садять в піч. Регоче, короваю хоче, а челюсти усміхаються, короваю дожидаю. Посадивши коровай у піч, коровайниці піднімають до стелі діжку, співаючи величальних пісень. Наша стоїть на сухах, а діжу носять на руках. Печі наша, печі з печі на коровай до речі. Піч наша. Поки печеться коровай, ми спілкуємося з молодицями з княжої Криниці, які і короваї печуть, і співають на місцевих святах. Ой, я дуже люблю співати. І колектив всенький цей люблю, бо ми всі як родичі між собою. От ми переймаємось проблемами і радостями. Оце кого якісь проблеми, ми стараємося допомогти, поспівчувати. І як радість, то дуже ж теж так само всі сходимося. Я ще дуже люблю старовинні обряди і старовинні пісні. Це теж мене спонукає, щоб я ходила в цей колектив. Тому що у нас колектив фольклорний, і ми збираємо в цей фольклор. І стараємося ще чим подавніші ці пісні, щоб співати. Так. Марія Скригонюк – найповажніша учасниця колективу. Каже, що співає, скільки себе пам'ятає. Забуває про вік, знаходячись у колі таких, як і вона, любителів української пісні і обряду. Та нам співати, то на випередки біжимо. Ой, то тих піснів, ми ось співали недавно, що то День захисника було, так? Да? Співали. Пісню. Можемо сьогодні заспівати. Ой, Болешко, Боле, туманом повито, а на тому повид раком захів вито, а на тому повид.
Марія Тусєєва керує цим дружним колективом. Розповідає, що у репертуарі багато старовинних пісень, які записували від старших людей, а тепер виконують колективом на святах і різних заходах. Основне, що тримає учасниць колективу разом – це любов до пісні, повага і бажання не втратити народні традиції. Зараз нас семеро дівчат, любов до пісні. Всі такі веселі, всі люблять співати. В нас ще дякувати нашому художньому керівникові Юрію Володимировичу, він нас згуртував. І ми собі сходимося на що треба, співаємо. Співаємо і сумних, і веселих, всяких співаємо, які я дуже, дуже багато знаю, дуже багато старинних пісень. Переписуємо одного одного, вивчаємо і співаємо. Художнім керівником колективу є Юрій Навроцький. Розповідає, що молодиці з княжої Криниці неодноразово брали участь у фольклорних фестивалях, виступали на різних сценах. Секрет один – любов до них, повага і до мене. Це ми дуже, в мене вони всі молодці, на репетиції постійно приходять, це вивчаємо пісні, так і працюємо. На всіх заходах, на всіх концертах вони беруть участь. Коли цей колектив Юрій Володимирович до нас з'явився, ми без нього не можемо, він без нас. Мені 3 кілометри треба йти пішки, ноги болять, бо виходила на роботу, але треба йти, дощ не дощ, сніг не сніг, хай гримить, блискає, а треба йти, бо концерт, до концерту рихтуємося, вже ж треба співати. Ось сьогодні генеральна репетиція, вчора генеральна репетиція, треба йти все робити. Як? Одна не прийде. Тут болить, хай там гримить і блискає. Болить, не болить, треба йти і все. Молодому козакові мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. За нові ворота, за нові ворота, за нові ворота. Та не бере дівчинонько, ні сон, ні робота, ні сон, ні робота, ні сон, ні робота. Помандрував козаченько, за густії лози, за густії лози, за дрібненькі є сльози, дрібненькі є сльози. До речі, на Монастирищині повністю зберегли мережу культурно-освітніх закладів і всіляко підтримують сільську культуру. В важких умовах сьогодення, в умовах військової агресії Російської Федерації проти нашої країни, культура Монастирищини залишається на плаву. Українська пісня, українське слово – це теж зброя. І я думаю, що це повинно жити у цих умовах, що зараз склалися, тим більше. А тим часом наш коровай готовий. Вийшов пишним, не розплився і гарно пропікся. На щастя, на долю, на гарне життя. Запрошую вас ще не один раз до нас у садибу.